Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Як зберегти продукти від спеки під час поїздки на природу, що в наш час дуже навіть актуально. Варіантів небагато. Або спеціальні портативні холодильники, або термосумки. Все ж, другий варіант вигідніший. Тому саме про термосумки від бренд 2E. Ми сьогодні з вами і поговоримо. У нас безліч їх моделей, можна сказати, ось весь модельний ряд. Давайте детально ознайомимося з ними, подивимось, наскільки все в них може поміщатися та що вони можуть нам запропонувати. Звичайно, це таке трішки незвичайне відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається, оскільки воно актуальне як в спеку, так і в холод. Ці сумочки точно зможуть вас виручити. Тому погнали детальніше до нашого сьогоднішнього огляду. Зазвичай у мене на огляді один продукт, але сьогодні я покажу вам відразу декілька. Якщо ви уявляли термосумки як великі пакети, то ви точно залишились в минулому. Сучасні моделі виглядають доволі охайно та навіть поважно. І можуть бути різних форматів, в залежності від потреб та способу пересування, ви можете обрати ось таку сумку місткістю 10 літрів, що вдягається на плече, більшу на 20 літрів або 30 літрів відповідно. Якщо це піша прогулянка, ідеально підійде терморюкзак і останній варіант – термосумка на колесах. Усі ці варіанти випускаються у двох практичних колірних рішеннях – синьому та оливковому кольорах. Подібні відтінки виглядають стильно, а у процесі експлуатації не забруднюються, так як світлі. Виготовлені усі моделі з однакового матеріалу – це багатошаровий міцний полістер, який не пропускає воду. Матеріал не боїться дощу, тому й був обраний для створення термосумок, враховуючи погодні умови, які можуть зустрітися, до прикладу, в горах. Не менш важлива якість пошиття. В першу чергу це стосується швів, проте питань до них у мене немає. Ідеальні, рівні, без пропусків та кривих ліній. Всі деталі добре поєднані між собою. Крім того, сумки тримають форму. Зазвичай в дешевих тонкостінних моделях такого ефекту не спостерігається. Відповідно, вже після першого походу на природу їх вигляд стає, м'яко кажучи, не дуже. Але, на щастя, це не той випадок. До речі, карабіни та петлі тут металеві, а не пластикові, як у неякісних моделях. А блискавки виготовлені з полімеру з додатковим покриттям, схожим на гуму. Це покриття запобігає потраплянню води чи снігу всередину. Також вони слугують ущільнювачем, щоб був менший теплообмін з зовнішнім атмосферним повітрям. І так, найменша модель має у нас один великий відділ для продуктів, маленьку кишеньку попереду та сіточку зверху для невеликих продуктів чи бутербродів. Термосумка на 20 літрів пропонує нам вже більше, дві бокові кишені та одна передня на замку. Один великий відділ для продуктів чи напоїв і сіточка зверху. Термосумка на 30 літрів відрізняється від цієї розміром і наявністю маленького віконечка зверху. Її можна не відкривати повністю, а дістати щось невелике, наприклад, воду, через цей отвір. Він надає швидкий доступ до вмісту сумки і може також використовуватися для того, щоб просто поглянути, чи є там той чи інший продукт. Тримається це віконечко на щільній ліпучці, якої цілком вистачає, аби утримувати холод всередині і не допускати туди спеку. Формат рюкзака та сумки на колесах по факту пропонує нам один і той самий набір відділів та кишень. Основний великий відділ та по бокам ось такі кишеньки на резинку. Крім цього, звичайно, різний вид транспортування. Взагалі ці моделі призначені не лише для зберігання їжі холодної, а й гарячої. Вони не забезпечують якусь певну температуру, а підтримують наявну. Відповідно, якщо ви покладетеся до гарячої їжі, то вона залишається такою довше. Сподіваюсь, це всі розуміють, що тут не стоїть ніякий регулятор температури. Крім цього, термосумки можна використовувати як для продукції, так і для техніки. Так як в холод, батарея швидше розряджається. Так само використовувати можна для дронів та іншої техніки, яка використовується на фронті та має акумулятори. Проте це навіть краще, адже бувають моделі, які призначені лише для холодних продуктів. Що стосується розмірів, ви повинні розуміти, що 30 літрів – це реально багато. Тому розумно оцінюйте свої потреби та обирайте відповідний розмір. Пікніки на природі – ось ваш варіант – 10 літрів. Сімейні вечори за містом – то, звісно, вже краще взяти термосумку на 20 літрів. А 30 літрів – це запас на велику компанію на день чи два. Термосумки 2E серії пікнік. Мене особисто порадував саме матеріал. Він цупкий та міцний. Він не боїться дощу і стійкий до протирань. Це те, що треба. Моделі якісні, ефективні і зручні. І коштують доступних грошей. Впевнений, саме таке вас і цікавить. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку під цим відео ставте. Ну і, звичайно, не забувайте писати в коментарі про ось ці сумки. Можливо, вас цікавлять надалі такого плану огляди. Якщо так, обов'язково пишіть, що би ви ще хотіли побачити на каналі. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та тиснути на дзвоник. Незабаром буде дуже багато цікавих відео і, впевнений, вони вас точно зацікавлять. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.